Чеська делегація завітала з робочим візитом на Закарпаття. Представники двох самоврядних країн – Пардубіцького та Височини – зустрілися з очільниками Закарпатської обласної ради та адміністрації, аби обговорити вектори співпраці. Я Закарпаття відвідую з 1997 року. Як правило, до ковіду – це щороку і відпочинок з друзями, і 3-4 робочих поїздки. Тому я з самого початку співпраці Закарпаття з Височиною. Я був радником при головуванні різних наших гетьманів і очільників нашого краю. Це свідчить про високу довіру. Варто додати, що наша співпраця функціонує не лише на папері, а це конкретні справи, які бачать люди. Візит має на меті, по-перше, зустріч з друзями, спілкування про те, що було, і планувати майбутнє. Наші плани щодо Закарпаття не змінюються. Надалі підтримуватиме такі сфери, як освіта, охорона здоров'я, культура, а також соціальний напрямок і підтримка пожежників та правоохоронців. Крім робочої зустрічі очільників країв, в рамках візиту – екскурсія будівлею Закарпатської ОДА, збудованої за чехословацької доби Ужгорода, покладання квітів до пам'ятника Масарика та відвідане спеціалізованої школи номер 3. Протягом 2 днів робочої зустрічі також знайомство з громадами краю – Перечинською, Онокіпською, Свалявською, Міжгірською та Колочапською ТГ. Враження більш ніж добре. Нинішній візит підтвердив те, що півтора року ковідної кризи не зупинило нашу співпрацю. Тому хочемо показати, що вже зроблено те, що у планах. І надзвичайно важливо, що наші друзі всі зібралися сьогодні на Закарпатті, тому що, дивлячись на те, що були закриті кордони, не функціонував громадський транспорт, наша співпраця далі працювала. Чеські партнери прибули не з пустими руками, привезли в подарунок автомобіль швидкої допомоги, що поїде в Міжгірську громаду, в районну лікарню. Варто додати, це вже 6-та швидка, презентована чехами закарпатським медзакладам. У свою чергу, за розвиток Закарпаття, гетьманам Пардубіцького краю та Височини вручили почесні нагороди. Українсько-чеську співпрацю продовжуватимуть і в рамках міжнародних проєктів, тісно комунікуватимуть з усіма громадами краю, особливо з гірськими, де більше проблем потребують вирішення.